Шановні пані та панове, в першу чергу хотіла би подякувати вам за зацікавлення цією темою, за те, що ви прийшли до нас. А в першу чергу хотіла б подякувати Центру міської історії за запрошення, за ту змогу бути перед вами сьогодні. В рамках своєї частини лекції я б хотіла розказати про творення і перетворення ландшафту Карпат, Східних Карпат та Центральних Карпат у міжвоєнний період, тобто між 1918 та 1939 році, коли ця частина гір Карпат перебувала як частина Речі Посполитої Другої. Я хочу розказати про те, яким чином символічно Карпати були привласнені на потребу польської держави та польського народу, польської нації. Я б хотіла тут детальніше розглянути цю проблему зі сторони такого поняття, яке нам виникло. Чому, власне, ми про це говоримо? Тобто, яким чином Карпати сталися таким рідним ландшафтом для поляків? Не національним ландшафтом, тобто ландшафтом, який би став таким національним визначенням поляків, а це лише ми говоримо про рідний ландшафт, як інтегральна частина вітчизни і вписаний до контексту даної національної групи. Я б хотіла сказати про 4 контексти, які стосувалися цього аспекту. Це екзотизація, про те, яким чином Карпати входили в рамки польської держави, і розвиток туризму. І коротко я б хотіла розказати про специфіку, про розташування Карпат, про їхні культурні елементи. Тут ви бачите гірський ланцюг Карпат з однієї сторони, в провінції Галичини, Австро-Угорської держави, а з іншої сторони справа, тобто у Другій Речі Посполитій, тобто державі, яка існувала між 18 та 39 роком. В Австро-Угорщині Карпати відділяли австрійську частину від угорської, а в Другій Речі Посполитій, коли Галичина війшла до цієї держави, близько 600 кілометрів цього гірського ланцюга сталися частиною польської держави, як і всі мешканці даного регіону. На цьому слайді хотіла б звернути увагу вашу на те, що Карпати мали різну позицію на такій так званій ментальній мапі Карпат. Тут ви бачите Татри, тобто Західні Карпати, бачите теж Центральні і Східні Карпати. Низький Безкид, Безчади та Горгани, Чорногора, де мешкали гуцули, бойки та лемки. Так складається, що конкретні ці гірські ланцюги зовсім по-іншому вписувалися в польське уявлення цього. Я розкажу вам, як це виглядало на прикладі Татр. Татри, вже починаючи з кінця 19-го століття, від 70-х років 19-го століття, були польським національним ландшафтом. Тут ви бачите, як виглядали Татри, тобто це такий озеро морське око, це напевно другий такий елемент водяний важливий для поляків, крім Балтійського моря. Всі екскурсії, які відбувалися до Татр, в тому числі і паном Халубінським, як і різні суперечки, які теж закінчувалися різним, як і зацікавлення стилем Татр, це все спричинилося до того, що Татри війшли на постійній основі у польську свідомість. І тут ви бачите на другому слайді гуралів, вони вважалися типовими поляками, і ніхто не мав зовсім іншого бачення, і сприймали це як польських селян.
Отже, Карпати для поляків були зовсім іншими, далекими. На цій фотографії ви бачите відомий міст у Яремче. Це, звичайно, було місце, яке поляки якось знали, трошки сприймали, але це не було їхнє, не було своє. Мешканці, які проживали тут, вважалися для поляків трошки іншими, не зовсім своїми. Це було зрозуміле. Відрізнялися поляки та між та ці етнічні групи, які проживали в тій частині Карпат. Тут фактично ці групи використовували діалект, мову, яка була наближена більше до української мови, ніж до польської. А також тут можемо говорити про поділ з релігійної точки зору. Римокатолики, поляки, які відрізнялися від тих груп, які були греко-католиками або рідше православними. Великий вплив на ці рухи мав український національний рух, і це було не дуже сприймалося в Польщі. І такі мешканці гір мали різну таку орієнтацію. Вони, напевно, щодо польської держави мали таке найдальше відносення. І, напевно, це все спричинилося до того, що польські еліти, польська держава і зробили все можливе, щоб приблизити цей регіон полякам. І затвердження мешканців гір Карпат, щоб вони відчували себе мешканцями Другої Речі Посполитої. Це зусилля, які були спрямовані на те, щоб привласнити собі Карпати, такі дикі, такі непокірні, і ввести їх у склад Другої Речі Посполитої. Щоб досягнути цієї мети, використовували різні способи. І між ними це екзотизація Карпат. Я б хотіла звернути увагу тут на цікаву мову, яка використовувалася, описуючи ті гори. Це елемент преси, міжвоєнної преси. Зверніть увагу, які метафори тут використовують. Захопить тебе буйна зелень величезного скупчення сосен. Журналіст заохочував глянути на ці сосни. І темне, непрохідне, застигле в однотонній зелені море криволісся. Вище є тільки кам'яні острівці скель валунів, горгани. Лишень звідси, як віяло, відкривається на десятки кілометрів чарівний краєвид, нескінченні гірські терени. Це дуже такий поетичний опис, художній опис. Звичайно, підкреслював вроду, екзотику, як флори, так і фауни. І фактично в кожному путівнику ми могли це побачити. І тут ми бачимо красу гір, ландшафт, фотографії. Тут ви бачите дуже відомі фотографії, які дуже часто використовувалися у листівках. Фотографія вище – це великі та малі козли у Чорногорі, а внизу – це і кам'яні театри, такі скелі, де гуцули мали б шукати якісь скарби. Дуже часто підкреслювалося, що екзотика Карпат, вона є навіть вищою в порівнянні з заморськими країнами. Туди би я хотіла представити вам фрагмент путівника, автором якого був Фердинанд Осендовський, польський письменник, краєзнавець, автор двох публікацій, які були присвячені цим сторонам. Осендовський писав так: «Багатство королівської дичини, живописні терени і надзвичайні умови для мисливства, які збуджують уяву, призвели до того, що один з найславетніших європейських мисливців, перенасичений полюванням Центральної Африці, Індії, сказав, що більше цінує собі пишність і чарівність шлюбного сезону тварин в Карпатах, ніж постріл до смугастого хижака над Гангом. Можна з цим погодитися». І так, власне, константував Осендовський. У цій цитаті, можливо, ми не будемо говорити про
орієнталізацію Карпат, тобто повернення, тобто сприйняття їх як сходу в такій культурному сприйнятті Карпати тут порівнюються з Східною Африкою, Індією, і це теж було дуже привабливими теренами в у цей час. Адже все ж таки тут вказується на те, що це близько, не треба аж їхати за море, щоб зробити постріл до хижака. Варто приїхати до наші рідні Карпати, і ви тут будете захоплені, так стверджує і пропонує автор. Додатково, щоб підкреслити екзотику Карпат, зверталася увага на характерних героїв Карпат. Найчастіше згадувався Олекса Довбуш, розбійник, який забирав у багатих і віддавав бідним. Наскільки ця легенда відповідає правді, це є другорядна річ. Але найважливіше те, що Довбуш був представлений як хтось регіональний, цікавий, можливо, дещо такий дикий дух гір. Додатково ще підкреслювали і навіть вказували на ці екзотичні експерти. Говорилося, що там ростуть якісь зілля, якісь дивовижні коріння з певною силою. Тобто це створювався такий ландшафт чогось, що ще не зустрічався, що приваблює, що звертає увагу, притягує, зацікавлює. А в майбутньому, власне, це теж спрямовувалося до туристів, про це я ще згадаю. Друга стратегія, яка використовувалася для того, щоб включити Карпати до цієї символічного простору, польського простору, це підкреслення етнічної і регіональної відмінності Карпат, цього регіоналізму. Тут підкреслюють та дбають про регіональні такі чесноти даної території. Тут була така, звичайно, це розвивалося, але була й інша сторона, на яку б я хотіла звернути увагу більше. Звичайно, зацікавлення регіоналізмом Карпат видно було у всіх публікаціях, які були присвячені даній тематиці. Однак, вже коли ми говоримо про діяльність інституту чи установи, яка повинна була дбати про збереження регіональної культури Карпат, ми бачимо цю іншу сторону регіоналізму. І ця установа була формально такою неурядовою організацією. Хто ж був керівником? Це генерал Тадеуш Каспшицький. Це високопоставлений чиновник, урядовець, пізніше міністр в Міністерстві національної безпеки. І це спричинилося до того, що Гуцульщина теж отримувала серйозні субвенції з державного бюджету. Отримував і музей, і це товариство, і, звичайно, тут польська держава теж могла собі дозволити на інвестиції, досить високі інвестиції. І це може бути, наприклад, музей, Гуцульський музей у селі Жаб'є, де це була і музейна експозиція, і такий дослідницький центр. І, звичайно, на це пішло дуже багато коштів. І це, звичайно, було таким джерелом знань і влади у даному регіоні. Черговим прикладом поєднання регіоналізму з державницькою ідеологією були заходи, можна сьогоднішньою мовою сказати, івенти, метою яких була промоція Карпат, просування Карпат. На цьому слайді ви можете побачити, як виглядало свято у горах, яке вперше відбулося в 35-му році у Закопаному, у Татрах. Свято гір – це захід, який тривав кілька днів, і тоді гуралі, тобто мешканці польських гір від Бескіду Шльонського до Чорногори представляли свої культурні досягнення, і це були якісь фольклорні суперництва у піснях та танцях. Але організатори свята звертають увагу на те, що організатором був польське товариство
культури, і також і армія тут долучилася. А патроном був президент Польщі, який був теж присутній на цьому заході. І маршалок Юзеп Пілсудський теж був присутній, фактично перша особа польської держави у цей період. Мета полягала у тому, щоб наблизити мешканців гір до польської держави. Але, знову ж таки, основна мета – це і представлення карпатської культури полякам, які проживали у низинах. Культура, яка є цікава, культура, яка, можна сказати, загальнопольська. І мета полягала у цьому, щоб показати полякам, що вони, і полякам, і гуцулам, і гуранам, що вони можуть почуватися мешканцями Другої Речі Посполитої Польщі. Це величезні кошти йшли на це від польського уряду. І також і дослідницькі експедиції, краєзнавчі та історичні. І це повинно було переконати гуралів у цьому, що вони можуть почуватися, навіть якщо не членами народу, нації, то точно членами суспільства польського. Успіх даного свята було дуже, дуже великий. Через 2 роки організували чергове свято. І потім воно було організовано у Віслі в 37-му році. І тут видно вже виразно, наскільки цей захід одержавлений. Президент Мощіцький і високопоставлені офіцери польської армії беруть участь. Також і інші достойники представлені на цій фотографії. Отже, тут є така от деталь маленька. Ще в 35-му році видано цікаву нагороду для групи гуралів, які виграли цей фольклорний конкурс у цих змаганнях. А екскурсія це була... нагородою була екскурсія Польщею. І було визнано, що це наскільки хороший спосіб представити, заохотити гуралів, що на цю екскурсію запросили всіх. І представники гір проїхалися Польщею, і все було зроблено для того, щоб вони уявили свою державу як і сприйняли її як свою. І таким чином ми можемо уявити собі нашу спільноту. Спільноту, яка складається з багатьох мешканців, яких ми не знаємо, але ми вже уявляємо, що це наше. Отже, якщо говорити про регіоналізм, треба стверджувати, що це така ідеологія, яка показувала про те, що дбається про етнічні елементи, дбають, але наскільки це стосувалося поєднання регіону з державою. І тут представлена цитата, і це слова Валерія Гетеля, який можна назвати таким відомим теоретиком. І Гетель вважав наступні твердження важливими. Окреслювати питання Карпат як великої гірської одиниці, що має спеціальне значення для нашої низинної вітчизни. Боротися з провінціалізмом та одночасно дбайливо ставитися до регіональних особливостей. Вказувати мешканцям властивий шлях на покращення їх життя. Таким чином реалізувати ідею єдності в різноманітності. Зверніть увагу, що цей лозунг «єдність у різноманітності» є амбівалентності. Різноманіття допускається тоді, коли воно служить єдності держави. І зараз перейду я до третьої стратегії, яка частково пов'язана з попередньою, але трошки так загострює дії. Я перейду до того, як вписувалися Карпати у польську державу. Коли регіоналізм, лізм можна назвати таким м'якими заходами оцього привласнення, то от ця стратегія була вже такою сильнішою стратегією. Польська
еліти в другій половині 30-го століття, тоді, коли політика польської держави щодо національних меншин змінюється і загострюється, тоді польські проявом цього було те, що Карпати дуже міцно хотіли зв'язати з польською традицією. Зверніть увагу на цитату, яку теж ми маємо з книжки Фернанда Осендовського, і тут він теж писав про Підкарпаття. Від Кракова до Снятина тягнуться руїни замків, зв'язується потужний ланцюг підкарпатські міста, польськості вічні бастіони, а в старих костелах видніють пожовклі і зігнилі гробівці тих синів землі карпатської, які вірно стояли на сторожі кордонів і справ вітчизни. І тут ми бачимо знак цієї польської традиції, особливо підкреслюється ця польськість Карпат, фактично стосується найдавніших часів. Особливо вона стосувалася Лемківщини, на яку дуже потужний вплив мав український національний рух. Схожа стратегія, подібні заходи, метою яких було вписування Карпат до польської держави, було підкреслення Карпат, які стосувалося історії Польщі і такої близької історії. Тут йдеться про боротьбу поляків за кордони. І це було представлено на Заході, дуже популярному, і він називався «Марш Гуцульський другої бригади». Це захід, який тривав з лютого 34-го року, і якби такий траса. Цей марш відбувався таким чином, що люди проходили його на бігових лижах. І починалося Райфолової до Ворохти, потім вона була продовжена, ця траса. І завжди у цьому марші брали участь і військові з польської армії і команда гуцулів. Яка мета? Мета дуже популярного заходу, який був теж під патронатом маршалка Пілсудського, і нагорода також була від маршалка Пілсудського. А мета полягала в тому, щоб пам'ятати про цю другу бригаду, яка ще зимою 14-15 року, які мали бій з росіянами у Карпатах. А інша мета – це є підкреслення ролі гуцулів у цій битві між поляками та росіянами. Звичайно, частина гуцулів теж брала участь і в тому числі в другій бригаді в польській армії. Але інша частина гуцулів теж брала участь у загонах січових стрільців. Звичайно, що і одні, і інші боролися за Франца Йосифа, щоб створити пізніше чи польську державу, чи українську державу. Але все ж таки роль гуцулів поляки старалися піднести до високого рівня і вказати на те, що гуцули теж боролися за польську державу і брали участь в польському війську. І тому настільки важливо було для держави згадувати про цей марш, і звичайно вони отримували, марш цей отримував великі кошти з казни польської держави. Наступний елемент, який дуже важливий був для цього привласнення Карпат, це є пов'язування Карпат з польською сучасністю. І тут захід, який починався туристичний, а закінчився як політичний. Це є будівництво головного карпатського шляху, який фактично існує до сьогоднішнього дня, можна його так і назвати, карпатський шлях, який поєднював Устронь з Криніцею, поєднював цих два курорти. Це почалося в 20-х роках, а в 30-х роках виникла ідея, щоб продовжити цей шлях до Східних Карпат, і дійсно в 35-му році був закінчений цей шлях у місцевості Жаб'є.
Спочатку це була чисто туристична функція цього шляху, а вже потім робили акценти на політичному аспекті цього шляху, і його назвали шлях Пілсудського, коли відбувався похорон Пілсудського. Це була дуже велика така великий захід, і тоді були упродовж всього шляху стояли свічки, лампадки. І цей захід теж був таким візуальним акцентом польської влади на території Карпат. І це теж елемент вписання Карпат до польської історії, до польського домінування, до польської домінування польської держави. І остання стратегія, про яку я хотіла вам сказати, це розвиток туристики, туризму, тобто я називаю це туристизацією Карпат, Східних Карпат. Фактично, туристизація від самого початку створення Другої Речі Посполитої була важливою політикою польської держави. Тут не був настільки розвинений туризм, як у Татрах, але вже починаючи з 20-х років робили максимальну кількість заходів для розвитку туризму. Була створена Ліга Карпат, яка запрошувала всіх бажаючих до Карпат. І фактично фінансово підтримували туристів. Запрошували туристів до Карпат, також давали квитки на різноманітні атракції. Дуже цікава інвестиція, пов'язана з цією туристизацією. І вона була скерована до таких заможних туристів. Це так званий лижний поїзд. Це ініціатива, яка розпочалася в 32-му році. Вирушав цей поїзд з Кракова, потім їхав до Яремче, а потім через різноманітні курорти їхав до Вісли. Туристи ночували так, протягом дня їздили на лижах. Як вони проводили ночі, то може нам свідчити і назва цього поїзду, тобто Нарти Брич. Дуже весело проводили свої вечори. Дітей не можна було брати, тому люди гарно бавилися у цьому поїзді. Найдешевший квиток коштував тоді 500 євро на сьогоднішній день. Таким чином у цьому поїзді можна було провести цілий тиждень, а поїзд був дійсно дуже високого рівня. Тут ви бачите трошки частинку ресторану. І інтер'єр нагадував такий люкс-готель, також там і були ванни, але також були пропозиції для бідніших туристів. Хто не міг собі дозволити поїхати на лижі поїздом, міг скористатися пропозицією Ліги підтримки туризму і поїхати просто до Чорногори, яка особливо теж пропагувалася. Можна було отримати квиток, дуже, дуже дешево заплатити в одну і іншу сторону, бути в такому, перебувати пансіонати з триразовим харчуванням та інше. Зверніть увагу, наскільки цікавою була ця пропозиція для особливо робітничого класу. І більше все ж таки туристів вони хотіли привезти в Карпати, ніж, наприклад, в Татри. Пропонувалося перебувати в Карпатах більше, ніж 3 дні. Це для того, щоб затримати цей рух туристів, одноденний дух, які приїжджають на один день і їдуть назад, і не залишають багато грошей. Звичайно, це в цьому всьому сприяло розвиток туризму і інфраструктури.
створювалися нові гірські маршрути, нові бази, бази для ночівлі. Бо не вистачало таких місць для ночівлі в центральних та східних Карпатах. Тут ви бачите в Костричі гірський притулок, його вже не існує зараз. А вище, на фотографії вище, ви бачите готель від Ліги підтримки туризму у Славському, у Східних Бескидах. І закінчили його будувати в 36-му році. Цей готель пропонував дуже добрі умови для проживання і його теж активно рекламували. Зверніть увагу, як один з польських журналістів заохочував приїхати. Це, тобто поляки з низин обох статей повинні туди, до Славська, поїхати на літо з сім'ями, з дітьми, чудовий клімат, але без ноші, без постілі, без домашньої утварі. Все знайдеться на місці, чисте та зручне. Вже сьогодні з Варшави їхати тільки 12 годин. На сьогоднішній день, певно, ми довше їдемо. Зі Львова 3. Якщо популярність зросте, залізниця активує швидкий і автобусний транспорт. Ну, тому, будь ласка, кожен був зацікавлений такою поїздкою, а наслідок був наступний. Ми можемо побачити його на черговому слайді. Я б хотіла вас ознайомити з коротким висловлюванням Адама Зелінського, польський журналіст, який теж писав про туристичні можливості. Говорив наступне: в парі з тими інвестиціями йде збільшений наплив гірськолижників та туристів. Сьогодні назви Попа Івана чи Туркала так само зрозумілі для лижника, як полонина Гонсініцова чи Баб'я Гора. Перервуся. Якщо наш журналіст пише про те, що для туристів з Польщі, для лижників, в їхній уяві є ці поняття, як Піп Іван та полонина Гонсініцова, то їхні, тобто оця халя Гонсініцова, це є найбільш відоме місце в Татрах, а Піп Іван це є гора в Чорногорі. Тут справа, ви бачите на слайді. Тобто ці два поняття настільки близькими стали для поляків, що рух на Гуцульщину дійсно виправдовує ті кошти, які були вкладені зі сторони польської держави. Тобто Карпати демонструються, показуються як свої, рідні. І підтверджується, що польська держава – це є їхня держава. Тут говоримо про гуралів і про мешканців гір Карпат. Журналіст писав про це в 36-му році. Навіть якщо ця місія ще не була закінченою, то вона дійсно була дуже активною і поважною місією. І я дозволю собі зробити певні висновки моєї частини лекції. Я б хотіла показати на тих чотирьох прикладах: екзотизація, ідеологія регіоналізму, вписання Карпат в рамки польської історії і останнє – цей розвиток туризму, що у міжвоєнному 20-річчі східні Карпати були позначені польською елітою, польськими. Вони називалися «наші польські гури». Можливо, вони трошки відрізнялися етнічно, були іншими, були специфічними, але все ж таки польськими. І завдяки цим стратегіям Карпати були привласнені для держави, для польського народу, як цей рідний ландшафт, про який я згадувала на самому початку. Це не був ландшафт національний, це не був центр ідентифікації, національної ідентифікації, але це рідний ландшафт, польський ландшафт. Цей ландшафт рідний
почав сприйматися поляками як добре інтегрована частина сучасного тодішньої польської держави. І ця ідеологія, метою якої була привласнення Карпат на потреби польської держави, відповідно цієї ідеології Карпати були щоразу ближчі полякам, а мешканці гір ставали щоразу ближчими і ріднішими для польської держави. Історія сталася. Відбулося так, що Карпати змінили свою приналежність в 39-му році, про це скаже Богдан. Якщо б в 39-му році не виникла війна, якщо б Карпати східні і центральні протягом 10-20 років ще залишалися в лоні польської держави, не можна виключати те, що вони б стали не тільки рідним ландшафтом, а й національним ландшафтом для поляків. Дякую вам дуже і дозволю собі запросити для продовження Богдана. Зараз хвилинку. Так, все нормально? У мене нормально, а там не нормально. Я себе добре чуваю. Дуже дякую, Ягоду. Я поки в нас. Я не можу її відчути, бо вона засіє. Зараз хвилинку. Як кажуть, в Польщі. Przepraszamy za usterki. Techniczne. Nie, nic. Póki wimknąć prezentację, ja... A kto wimknie? Ktoś przyjdzie? Nikt nie wimknie. Może ok? Prawie nie bać nas prosto. Nie, no bo... Я пробую закрити все, але воно не закриває. Прошу. Як? Що ти зробила, Шабах? Не можу, пробую. Це його екран? Так, це його, тільки він трошки пізніше робив. Ти зробив два. Получилось. Велика повіда чоловічного разу. Моя історія буде трошки про інше. Моя історія буде про використання певних інструментів, медіа-інструментів для того, щоб вписати Карпати подібну уяву, так як розказала Ягода, але відмінність того, як це відбувалося після 39-го року, полягає в тому, що це не була виключно національна уява, це була уява значно більшої країни, це була уява, так ми зараз називаємо, Радянської імперії. І в цій конструкції не могла йти мова про конструювання національного ландшафту, могла йти мова про конструювання особливого національного або українського, радянського національного ландшафту. Але я почну здалека. Я буду говорити більше про естетику, і мої аргументи, вони більше якраз стосуються естетичних елементів. Це є відома гравюра 1880 року. Бачите всі.
Войцех Грабовський, і це відома історія про те, як Франц Йосиф відвідав вперше Карпати. Тоді була велика подія, галицька шляхта, достатньо відомі і заможні люди. Вони хотіли якимось чином вписати свій регіон в загальноімперську, ну, економічний розвиток, можна так сказати. Так? І одною з ідей було просування через виставки. І тоді в Коломиї була організована ця виставка, де вперше Франц Йосиф познайомився з гуцулами. Ну, звичайно, що похід імператора добре висвітлювався, і віденська преса рясніла різними сюжетами, які оповідали про похід імператора у гори. І багато було різних рисунків, було багато візуального матеріалу. Крім цього, гуцульські традиції почали активно відтворюватися в різних альбомах, які потім привозили в гори як рекомендації, як насправді треба гуцулам робити свої сувеніри, оскільки Франц Йосиф закупив тоді в імперську колекцію частину автентичних справжніх сувенірів. І після цього відбувся такий зворотній обмін, і вже в кінці 19 століття гуцулам рекомендовано було, як треба робити правильно сувеніри, щоб їх можна було продати взагалом на ширшому ринку. Чому це важливо? Для мене це важливо в двох аспектах. Гори, вони і гуцули, зокрема, будуть виступати постійно як предметом, де нібито живе справжня субстанція, де є автентичність. Але від самого свого початку, коли цей процес включається, з'являється фейк. Тобто з'являється спроба цю ідентичність повторити в різних імітаціях, скажімо так. Наприклад, що стосується самої уяви про Карпати, то в першу чергу говорять про людей. Говорили спочатку про людей. Так? Тобто, наприклад, це відома, ну, це частина, це така досить товста книга, в якій замальовувалися типи різних, з різних місцевостей Австро-Угорської імперії. І українські художники, ну, звичайно, це так з умовною назвою, тобто, наприклад, художники з Буковини, які мали православне чи уніатське походження, або з Закарпаття, або з Галичини, вони переважно не бачили Карпат. Що я маю тут на увазі? Це специфічно вибудовано, ну, погляд він ніколи не є об'єктивним, та? Тобто погляд якимось чином завжди конструюється. І побачити ландшафт карпатський треба було пройти певну еволюцію. Зазвичай художники малювали так, як їх вчили. А вчили їх, наприклад, в романтизованих академіях, в Мюнхені, в Відні, в Кракові. Вчили їх бачити спочатку типи людей. Гори з'являються предметом репрезентації трошки пізніше. Вони не є такими цінними. Їх довший час не бачать як предмет цінності. Вони не є такими красивими. Природній ландшафт, за нього борються, наприклад, як поляки за Татри, вони за нього починають боротися, як за національний ландшафт. Але в уяві самих художників цей процес трохи триває. І теж цікаво, що стосується Карпат, бо я буду говорити взагалом про Карпати, як Ода говорила про польські Карпати, які ввійшли в склад Речі Посполитої. Але Україна отримала трошки інші Карпати. Україна отримала складний комплекс. Це Підкарпатська Русь, це Буковина і Галичина. І ці Карпати всі мали трошки інші сюжети. Я про все, звичайно, не можу сказати, але, наприклад, один з тих сюжетів зник. Ну, наприклад, в австрійській уяві, як ви бачите на цій картинці, та, русини... Ой... Бачите, русини існують як окрема група. Ця група зникне після 39-го року взагалі. Тобто русини як група, ну, гуцули залишаться, да? А русинів вже нема. Звичайно, це була ідеологічна конструкція. Русини так ніколи і не потраплять в жодний етнографічний музей в Україні як група. Вони не будуть репрезентовані як окрема група. Хоча навколо Карпат, у словаків, чехів, румунів і поляків русини існують як група. І в Угорщині, наприклад, ви можете отримати навіть державну підтримку на те, що якщо ви клейм, що ви русин, ви можете отримати підтримку як певна підгрупа. Ну, от ця містична зникнення русинів, воно, звичайно, має свої пояснення, але я про них не був. Ну і друге, дуже часто, це якщо ми говоримо про естетику, дуже часто гуцулів сприймають як міфічних пастухів. Це дуже теж цікавий сюжет. Це відома картина Ніколя Посена,
яка називається «Et in Arcadia Ego» 1630 роки. Так? Тобто Аркадія – це є реальне місце в Греції, де жили пастухи і греки, ну, Вергілій в більшості, вони заздрили їм, вони вважали, що от в містах грецьких життя воно зіпсуте, ми б зараз сказали модерністю в той час, чимось іншим зіпсуте, але от в горах, в Аркадських горах живуть справжні автентичні пастухи. Ці люди, які дивляться на цей надпис «Et in Arcadia Ego», це і є ті пастухи. Ця уява європейська дуже важлива. Вона вважала, що люди, які розміщуються десь далеко, в невідомих місцях, особливо в горах, високо в горах, займаються випасанням тварин, вони живуть в якійсь такій ідилічній, ідеальній середовищі. Вони переважно не думали про їхні якісь соціальні проблеми, про те, що їм нема що їсти, про те, що Грицак описує там, пісні роки, да? Тобто що там вмирає в кожному поколінні куча дітей. Про це, звичайно, не уявлялося. Уявляли, що пастухи – це такі справжні органічні мешканці гір. До чого я це веду? Ця уява про міфічних пастухів, вона дуже характерна була, наприклад, для польського мистецтва. Це є група львівська – Фредерик Пауч, Кароль Фрич, Владислав Яроцький, а також Казимир Сіхульський. Вони настільки любили Карпати, що вони не їздили в Татри, вони якраз їздили в українські, так як ми зараз кажемо, Карпати. Ці люди, їх навіть називали гуцулами, якийсь час вони навіть жили між гуцулами, тобто щиро вірили, що гуцульщина – це таке місце сили, де є справжнє, автентичне збереження, і для того, щоб бути хорошим і справжнім художником, треба туди якимось чином проникати. Звичайно, це не тільки польська історія, ми теж туди проникали активно, і нашими гуцулами, звичайно, були. Ну, на цій знимці ви бачите Івана Яковича Франка, Володимира Гнатюка і Коцюбинського. Це цікаво, це є з сайту музею Коцюбинського в Чернігові, ну, де вони цю історію дуже наголошують, що власне були такі агенти, і Володимир Гнатюк, він був дуже активним агентом для того, щоб залучити Карпати в загальноукраїнську уяву. Тобто для нього, звичайно, не було сумніву, що Карпати, Прикарпаття – це українська територія, він етнограф, він вважав, так і є, хоча він жив в той час трошки в іншій, ну, державній структурі. Але його бажання було якимось чином заразити людей зі Сходу, а Коцюбинський був одним з таких. І він його постійно запрошує. Приїжджає, приїжджає, приїжджає. Ну, це от ландшафт Криворівні. Звичайно, це є, оця хата – це фейк. Так? Тобто вона збудована для фільму «Тіні забутих предків». Але вона досі там стоїть, ви можете прийти і відчути автентичність гірського життя у Карпатах. Ну, оце теж з музею Коцюбинського в Чернігові. Це як він мандрував. Тобто Гнатюк для нього влаштовував спеціальні маршрути, і він тричі їздив в Карпати, ми знаємо, в 10-му році, в 11-му і в 12-му році. І він йому висилав книжки Шухевича з етнографічними описами Карпат і так далі. Тобто він дуже активним був агентом і працював над тим, щоб заразити Коцюбинського Карпатами. Ну, а уявляєте, Коцюбинський їде з Італії, в нього це романтичний ландшафт італійський, накладається на цей карпатський ландшафт, і, звичайно, він там творить ну, цей твір, який ми всі добре знаємо, та? Тобто він творить «Тіні забутих предків» і таким чином включає, але це знову ж таки більше літературна уява, але це був один з перших таких моментів, коли галичани зробили такий заштрик загальноукраїнській уяві, і вони спробували запхати Карпати в загальноукраїнську уяву. Досить успішно. Та? Тобто Коцюбинський сам, це його слова. Якби ви знали, яка тут велична природа, який цікавий народ гуцули, з багатою своєрідною психікою, з буйною фантазією, дивними звичаями і мовою, нарід скрізь поганський, що живе серед різнорідних злих духів, з якими веде боротьбу від пелюшок і до смерті. Первісні номади. Вони так тісно пов'язали своє життя своєю худобою, маржиною, що творять одну сім'ю. Ну і тут ми бачимо, що Коцюбинський в тому самому модусі. Тобто для нього гуцули не менш екзотичні, як і для французів чи для когось іншого. Він їх для себе відкриває. Тобто для нього спеціально проробляють маршрути. Він живе в гуцульських родинах, їсть їхню їжу, слухає їхні історії. Все для того, щоб оповісти нам такі сюжети. Подібно відбувається, до речі, з образотворчим мистецтвом. Ну, один з найвідоміших художників тут, у Прикарпатті, яким
Олекса Новаківський, випускник Краківської академії мистецтв, тобто заражений, ніби заражений польською, польським баченням гір і романтизмом польським. Він гір не бачить. Тобто для Новаківського гори з'являються досить пізно. От, в 23-му році Марія Кромпець пише йому листа про те, що ось майже два тижні минає, як я захоплююсь гірською природою, гуцулами та їхніми строями. Тут у Космачі, де зараз перебуваю, задержався чистий гуцульський стрій, незвичайно живописний і так далі. Вона описує це все в таких живописних тонах для нього, щоб заразити його як художника. Слухай, тут дуже класно, тут таке все живописне. В кінці листа вона каже, жаль тільки, що цього не вмію передати красками, тут треба би артиста цієї міри, що ви, пане артисти. Тобто вона намагається заполонити Новаківського, і це вдається. Хоча, ну, як пишуть дослідники, основним агентом залучення Новаківського в гори був Григорій Смольський, відомий згодом український радянський художник, який один з небагатьох, школа Новаківського, вона існувала при церкві, як ви всі знаєте, греко-католицькій, відповідно, вона була частиною більшої мережі ну, такого національно-релігійних відроджень, які тут відбувалися, ну, відродження, я говорю так, множині, бо вони були різні. Але Григорій Смольський повернувся, і його не вбили, не заслали до Сибіру, він тривалий час був дуже важливим агентом в створенні місцевої філії спілки українських художників. І Григорій Смольський, він, ну, вважається, що це він теж стимулював Новаківського, щоб цей поїхав у Космач. І з 25-го року по 30-й рік, 5 років, подібно як гуцули, львівські художники, ця школа Новаківського, щороку їздять вони у Космач, і вони там малюють пленери. Тобто ми можемо говорити, що от навіть в уяву місцевих галицьких художників Карпати приходять як активно такий елемент ось саме в цей час, і цей час це є вже Польська Республіка, тобто це вже навіть не імперія. Вони подібно як поляки намагаються уявити цю землю. І, звичайно, основними інструментами, які в них є, це на даний момент пензлик, згодом з'явиться ще камера. Це от якийсь такий маленький пейзажик. Важливо, що вони малювали дуже багато пейзажів, і переважно вони переживали, як от написав учень Новаківського Степан Дричик, ця велич і краса природи, ця стихія карпатська приголомшувала і визволяла, перепрошую, від егоцентризму. Тобто вони пробували пережити в горах не тільки якісь ну, форми пізнання цього ландшафту, які вони, до речі, рідко називають національним. Вони його вивчають, вони його якби намагаються зрозуміти. І так само, як з польськими туристами, ці практики художні у Космач ведуть за собою інтелігентів, тобто туди приїжджає Філарет Колеса, туди їдуть композитори, фотографи. І це така відбувається такий вже натоптаний певний шлях. І в 30-х роках от пан Бур'ян писав в католицькій газеті «Мета», немає в Космачі пересічної товпи літників, які свої міські звички переносять живцем у гори. До Космача їдуть тільки ті, що дійсно шукають відпочинку серед краси та природи. В основному він мав на увазі те, що це місце сили, це місце, де є якась справжня автентика, і не треба псути її якимись міськими практиками. Школа Новаківського, ну, там були певні проблеми з церквою, і артист вже був старший, ну, він вже там, йому не так було легко їздити, і перестають їздити в Космач 30-го року, і в той же 30-й рік, наприклад, ми знаємо, це світлина з Національного архіву, ми теж знаємо, що гуцули вже активно включаються в національний проєкт польський. Та? Тобто це є, наприклад, світлина, яка показує, як гуцули приїхали подарувати скриньку різьблену. Звичайно, Яну Пілсудському. А це килим. Теж Ян Пілсудський. Ну, класичний наш любимий гуцульський килим. Не тільки призначався для нас. Я тут абсолютно погоджуюсь з Єгодою, невідомо, як би пішло далі, тому що
Ну, звичайно, гуцули, їх важко було зробити поляками. Але те, що польська держава була дуже успішна в інтеграції цих людей в свій національний проєкт, це правда. Вони постійно приїздили на різні заходи, там, на Вавель, їх завжди прив'язували чи причіпляли до якихось історій, пов'язаних з державністю польською. Але я хочу тут сказати, що ці Карпати були не тільки польські, це, наприклад, Світлина 38-го року, Маргарет Берг-Вайт, і це з Підкарпатської Русі, тобто з чехословацької території. Це єдина територія, де русини мали самоназву, і Підкарпатська Русь, де русинів визнавалися, бо в Польщі русини так само були трошки забаненим терміном, як би це сучасно сказати. Тобто їх називали гуцули, лемки, бойки, русинів теж не дуже бачили. І я тут хочу згадати два важливих фільми, і потім перейду до радянських картинок. Радянські картинки в мене є, просто їх буду вам показувати. Це дуже важливі два фільми. Ці два фільми створених з двох боків Карпат. Один в Підкарпатській Русі, а другий в міжвоєнній Польщі. В міжвоєнній Польщі фільм називався «Пшибленда». Це 33-й рік. І режисером цього фільму є Ян Новіна Пшибильський. Він народився на території України і помер в 38-му році, а головною актрисою в цьому фільмі є Інна Беніта або Яніна Фролов-Булгак, уроджена в Києві, померла під час повстання Варшавського у Варшаві. І цей фільм дуже специфічний. Ну, Інна Беніта була зірка польського кіно міжвоєнного часу, але в цьому фільмі вона грає приблуду. Тобто, уявіть собі сценарій, в селі, в гуцульському селі раптом ні звідки з'являється блондина. Ніхто не знає, де вона взялася, але, звичайно, це вмикає дуже багато проблем. Тобто, жінки вважають, що вона проклята і худоба буде дохнути від неї. Звичайно, це включає якийсь love triangle, тобто починається драма любовна і, звичайно, майже доходить до смерті в кінці, але гуцули, вони такі напівзвірі, але все-таки їх можна якось було опанувати, і фільм закінчується гепі-ендом. Цей фільм називали по-різному. Одні казали, що це супер-бупер польський ландшафт, інші казали, що це така кічуха, що страшно дивитися. Але основне було важливо, що в цьому фільмі дуже добре і виразно був показаний ландшафт Карпат. Дуже гарно працював. Оператор був Вів'єрка, здається, Альберт Вів'єрка. І він зробив дуже добру картинку, і це лягало, навіть якщо сценарій і мова були штучні, і кожушки були свіжо пошиті, і актори були з Варшави, а робили вигляд, що вони говорять гуцульською мовою, все рівно сама картинка була дуже красива. Тут є цитати якраз з цього фільму. Там, наприклад, Стефанія Загорська, відома критикиня міжвоєнного часу, вона казала, що цей фільм є позбавлений сенсу, вдінку, ну і перед всім слабого навіть відчуття того, що називаємо фільмом. Ну там в кінці не дописане. Тобто вона вважала, що це таке просто якесь непорозуміння, а, наприклад, інші казали, що це мальовничий фольклор кресу в галерії типу сочистих, пульсуючих кров'ям, примітивних і живолових. Тобто дуже такі убьори гуцульські сон мальовничі, а типи буйний, моцно зарисований, фільм кольоровий, тендньонций, небанальний, цікавий. Тобто гори бачили дійсно як таку певну форму екзотики, і це досягалося з методом вдавання, тобто фейкльору або імітації. З чеського боку теж Марійка, Інна Беніта в цьому фільмі називається Марія, вона має там love affair з Деметрем, а тут є Марійка теж, і тут сюжет трошки інший. У них горить хата, він йде в гори, щоб заробити грошей, ріже ліс, а в той час, поки він ріже ліс, вона йому зраджує з сусідом. Цей сюжет був взятий на основі історії Івана Ольбрахта. У нас в Україні є музей Івана Ольбрахта, тобто він писав таку соціальну критику про бідність в Карпатах. І режисер Владислав Ванчура, він хотів це закрутити дуже, дуже авангардово. Тобто він дав можливість русинам говорити русинською мовою.
Що важливо, в тому фільмі теж є поганий єврей. Поганий єврей, він в основному контролює лісоповал, відповідно, він буде відповідати в кінці за все. В цьому фільмі є дуже важливі образи, які будуть теж повторюватися безкінечно. Це сплавляння лісу ріками карпатськими. Ну і мені видається, що ці два фільми, ну він був невдалий, тобто ніхто не розумів, що русини говорять. Всім подобалось це, воно все було красиво, але оскільки ніхто не міг їм співчувати, авангардово було все правильно. Тобто вони робили так, як радянські режисери казали, як ліві режисери в Чехословаччині в той час. Чехословаччина дуже продвинута на той час країна. Але публіка не може зрозуміти, не може імпатувати. Картинка гарна, Підкарпатська Русь супер, але не йде. Але в обидвох випадках ми бачимо дуже сюжет, який буде повторюватися естетично у всіх радянських майже фільмах. Це буде любов на тлі Карпат, жінка як образ Карпат. Ну тут вони марійки, там вони будуть трошки по-різному називатися. І жінку треба буде підкорити, жінку треба буде якимось чином включити. Це такі картинки з Марійка не верніться. Тут недавно я читав знову на сайті чеського телебачення. І один відгук писав, що як документ воно добре, щось таке між документом і художнім фільмом, але я все рівно нічого не розумію. Ну так якби видно було, що авангард він не зовсім пасує для включання в загальну уяву, і кіч краще набагато працював для того, щоб включити щось в іншу уяву. До речі, згадували в тому контексті іншого режисера Карела Пліцку і Томаша Трнку. Карел Пліцька зробив дуже багато зарисовок з Підкарпатської Росії. До речі, це називали ліріцизмом. Згодом Павличко використає ці назви і назве наше кіно 60-х про Карпати поетичним кіно. Тобто, фактично, повторюючи ті самі сюжети, ліріцизм в чеському кіно, Пліцька, він, наприклад, робив зйомки «Земля співає». Це був фільм, який дістав відзнаку на Венеційському бієналі в 34-му році, визнаний як дуже гарний фільм. І там були зарисовки Великдень у Гуцулів з Ясені, Весна на Карпатській Русі, вироблення килимів у Підкарпатській Русі. Тобто Пліцька, в принципі, включив Підкарпатську Русь в європейську уяву, роблячи дуже гарні і виразні картинки. І повторювалася подібна схема. Ви запитаєте, де Радянський Союз? Тобто в мене тут ще кілька хвилин. Ми до нього йдемо. Звичайно, це моє сусідство, тому я люблю цю знимку. Тут десь недалеко жив Станіслав Лем. Ну і також основний перетворювач гір в український проект – це Микита Хрущов. Тобто за українізацію Закарпаття, Буковини, Галичини займався саме цей чоловік, там написано на сцені, це перед оперним театром, «Слава львівським дивізіям». І вони, власне, створюють гомогенізацію, об'єднання цих земель в щось одне. Я вже майже не маю часу, але я спробую швидко показувати картинки, але мій аргумент іде про те, що в українську уяву Карпати потрапляють разом з потраплянням в московську, ленінградську чи якусь там іншу уяву. Тобто, ще раз кажу, якщо в випадку того, що розказувала Ягода, ми маємо чіткого агента Варшави, яка намагається включити свої периферії в загальний національний проєкт, Карпати уявлятимуть з різних місць різні агенти. Тобто навіть білоруси будуть робити фільми про Карпати. І ти не міг нікуди з того дітися, тому що вони всі потрапляють в загальну велику імперію. І буде два важливих завжди сюжети, які будуть повторюватися. Це буде спроба відродити якісь старі традиції, збережені, нібито збережені в горах. Я це називаю неофольклоризмом або неофольклом чи фольклоризмом. І спроба створити нові форми на основі цих традицій, що можна було назвати постфольк. В обидвох випадках йдеться про народну культуру, і ця народна культура дуже часто буде прив'язуватися до ландшафту. Це є вулиці Чернівців, і ви бачите, що вже несуть Сталіна, це 41-й або 40-й рік. Відразу, коли оці кольорові люди потрапляють на різні великі форуми радянські, вони створюють фурор. Тобто це навіть в 40-му році це учасники художньої олімпіади в Києві,
вони в парку Шевченка, і фотограф Ратау в шоці, і він їх мусить показувати. Їх будуть постійно показувати. В 48-му році в Підкарпатську Русь їде експедиція з Ленінграду, Інститут етнографії СРСР. Це є кадрики з Ясені. Але вже в тому ж самому 48-му році в Москві в театрі оперетти ставлять оперетту, яка називається «Трембіта». Дійства цієї совєтської оперетти відбуваються в одному із гуцульських поселків Верховини, де живуть люди двох мировоззрений, двох противоположних укладів. Перший із них мечтають преобразувати свій край на нових соціалістичних началах. Вторий живуть воспоминаннями обживши свій вік в Закарпатті, буржуазному прошлому. Звичайно, ця дихотомія вона дуже цікава, вона буде стосуватися більше Закарпаття. Тобто про одживше і прошле будуть в основному говорити в контексті Закарпаття. Перепрошую. Ой. Дивно, дуже вам дякую. Але подібні історії повторяться. В 50-му році виходить радянський фільм, який знімають у Закарпатті, який називається «Заговор обречених». Цей фільм показує якийсь уявний захід, в основному ніби уявну Чехословаччину чи Чехію, де підступні місцеві існують плани про те, як би подолати радянську владу. Звичайно, в них нічого не виходить, тому фільм називається «Заговор обречених». Але, звичайно, перші фільми, які будуть стосуватися Карпат, ну, як бачите, вони... Камери скеровуються десь дуже з центрів, тобто або з Москви, або з Ленінграду, або в крайньому випадку з Києва. І ці фільми мають переважно такий соціалістичний настрій. Але, звичайно, вже з 50-го року гуцули з'являються, читаючи газету «Правда», вони з'являються десь на обкладинках журналів. Це, наприклад, «Знатні лісоруби Ясінського ліспромгоспу», «Йосип Припарюк» та «Михайло Гринажук», які потрапили на обкладинку «Огонька». Теж в 56-му році відбувається дуже важлива подія, святкується 10 років приєднання Закарпаття до радянської України і відбувається легітимізація закарпатського живопису. Чому легітимізація? Після війни закарпатський живопис дуже активно критикують, бо там багато формалізму. І це теж може здаватися дивним, але мені так виглядає, що закарпатські художники, що Коцка, що Манайло, що Ерделі, вони не дивляться на Карпати як на національний пейзаж. Вони дивляться на Карпати як на модерністський, формалістичний картинку. Тобто вони намагаються, так як Новаківський, зробити дуже таку гарну живописну картину, і це зовсім не попадає в соцреалізм. Їх дуже сильно критикують, але в 56-му році, от, наприклад, вони їдуть в Київ. В Києві їм кажуть, що ну, це така наївна описовість, географічний опис, відхід від українсько-російських традицій. І знову ж таки, це зміна контексту, як працює імперія. Вони їдуть в червні в Москву з тою самою звітною виставкою, і в Москві їм кажуть, народність теми, ось що визначає зміст всіх картин, представлених на виставці. Ну і так далі. Художники Закарпаття, плоть від плоті свого народу, виразники його прагнень, настрою, пристрасті і сподівань. Це говорить вчений секретар Московського союзу радянських художників Кравченко. Він каже, що в Закарпатті немає будинків творчості або творчих баз. Художники йдуть на верховину, в гори, і роблять це круглий рік. Там вони сидять і малюють. Я до чого веду, що ось цим, ну це вже 72-й рік, але Андрій Коцка в Києві мав тривалий час проблеми. Поки Москва не сказала, що можна, це нормально, це хороший живопис. Його легітимізували насправді в Москві, потім спустилося до Києва, а потім ми знаємо цю відому історію, як Яблонська Тетяна включала закарпатських художників активно в загальноукраїнську тусовку художників. Зніматимуть і далі. Це, наприклад, фільм «Долина синіх скель» 56-го року. Це відомий Гуцул з обкладинки «Совєтської фото» 57-й рік. В 58-му році знімається фільм «Над Тисою», російською називався «Над Тісою». 46 мільйонів глядачів побачило цей фільм. Це детектив, соціалістичний детектив про кордони нової радянської країни. І в ньому цей детектив написав Дмитро Васильєв. Він писав потім ще інші історії. Він в 54-му ще був як військовий журналіст, тобто він багато всяких таких сюжетів описував. І от в цьому фільмі «Над Тисою»
як в описі ви читаєте, віддільними епізодами в фільмі показан іщезнувший нині в Закарпатті в селі Сіній Вір способ транспортировки леса. Зв'язані в плоти бревна спускаються вниз по горній ріці під управлінням команди платагонів, бокарашей, знаходящихся на самих плотах бокарах. До чого я це веду? Карпати були такими ж екзотичними для Москви, як і для Києва. Тобто, ну, уявіть собі велику радянську імперію. Москва Карпати ніколи не бачила. Вони ніколи не були частиною російської уяви. Вони стають частиною російської уяви після війни. І ці фільми, вони були таким самим способом пізнавання, як українцями, так само, як і росіянами. Цей фільм один з перших, наприклад, 58-го року знімає одеська кіностудія, називається «На зеленій землі моєї». І вони намагаються тут, якщо ви дивитесь на типи цих людей, да, тобто в фільмі видно, що це якась така гібридний конструкт з центрально-української уяви, люди мають вишиті сорочки, не характерні для Карпат, вони мають оці інтер'єри зовсім, ну, городські, такі дуже городські, да, тобто воно все не виглядає як карпатські, тобто вони приглядаються до тих Карпат. 58-й рік «Гроза над полями» – це фільм про, за мотивами Анатолія Шияна, «Гроза», але це фільм про Першу світову війну, але ви бачите знову ж таки інтер'єри, і ця жінка, яка виглядає як центральна українка, це от Виноградівський район, два російських офіцери, вони говорять на тлі карпатського чудового краєвиду. 59-й рік, Олекса Довбуш, звичайно, на тлі Карпат, знов совєтське фото, 60-й рік, тут цікавий сюжет. Був такий відомий фільм «Кар'єра Діми Горіна», дуже популярний, про це як ну, класичний, знову ж таки, соціалістичний сюжет, про те, як трансформується особистість під час роботи. Тобто він не хоче нікуди їхати з Москви, і тут він їде в Сибір. І так він влюблявся в ту Сибір, що він там залишився назавжди. Звичайно, в цьому фільмі Сибір грали Карпати. І я знайшов путівник сьогодні Яремча, виданий в Ужгороді видавництвом «Карпати», де автор пише: «Карпати поєднали в собі суворість Уралу, лагідність Криму, тишу Алтаю і величність Кавказу. Але є в них і своя принадна краса». Ну, ви розумієте, що це, що Карпати мусили, як Львів грав, наприклад, Париж чи Німеччину в фільмах, то Карпати грають Урал чи Алтай. Бюджетний варіант. Карпати завжди було приємніше приїхати і легше було показати. Тут цікаво, вони цитують в тому путівнику Коцюбинського, який казав: «Карпати людьми і Богом забута земля». Але для чого потрібно? Для того, щоб сказати, яка відмінність стала. В радянський час Карпати змінилися. Як вони змінилися? Ожили нині Карпати, зеленими верхогір'ями крокують магістралі індустріального сьогодення. Цікава форма. Лінії енергосистеми «Мир» принесли електрику в кожну хату. Газопровід «Братерство» постачає голубе паливо містам і селам. Все далі в гори вторгаються нафтові вежі, обабіч сталевих артерій нафтопроводу «Дружба». Оце національний пейзаж радянської України. Та? Тобто він не міг бути національним, як око в Татрах. Він міг бути таким. Тобто він мав розказати про братерство, про дружбу, які зв'язані в ландшафті через індустрію. Я вже зараз закінчу. Тобто історія з гуцулами, вона продовжуватиметься далі, всі 60-ті. Це, знову ж таки, соціалістична культура, обкладинка 64-го року. Всі життєрадісно співають на тлі карпатського ландшафту. Таким чином, звичайно, фотографи намагалися поєднати оцей етнографізм чи самодіяльність з ландшафтом, який дуже часто був незнайомий для радянських людей. Вони його бачили от з тих з фільмів або з тих журналів. Це теж цікавий елемент. Це фільм, знятий в Карпатах, про танкістів. І в фільмі це є глибина Німеччини. Фільм «Жайворонок» 64-го року про те, як німці випробовують вкрадені в радянської армії танки. Вони в них пхають радянських полонених і розстрілюють. Ну і цей чоловік, він втікає, звичайно, і він на тому танку гоцає по Мукачеві. Ясно, що ніхто в Радянському Союзі не знав, що він гоцає по Мукачеві, але в Мукачеві всі знали, що він гоцає по Мукачеві. Таким чином, якби зв'язувалися різні сюжети. Ну і в 64-му році відбувається річниця Коцюбинського, якого колись заманив Гнатюк, і дають по рознарядці
роботу Параджанову, але мій теж аргумент, що так само, як Тетяна Яблонська, яка, слухаючи московських товаришів, хоча офіційно вважали, що закарпатські художники змінилися під впливом Яблонської, але це, звичайно, така трошки вигадана історія, тобто Яблонська по естетиці була інша. Але тут важливий момент, що Яблонська, вона бере якби за ручку закарпатських художників, а інших художників бере за ручку Якутовича. І Якутович – це дуже теж важливий агент в радянський час, і тут включається Київ. Тобто ви відчуваєте, Київ включається дуже пізно. Так? Тобто він десь включається всередині 60-х років, і, звичайно, це рве всіх на куски. Тобто цей фільм, який би не був можливий без Якутовича, тому що він там волочив цього Параджанова по різних місцях. І так само, як Гнатюк організовував для Коцюбинського походи, так само організовують походи для Параджанова і Якутов... спочатку Якутовичу в кінці 50-х, а потім він для Параджанова. Це хата, яку всі знають, і так далі. Звичайно, гуцули, вони вже впізнавані, всередині 60-х років вони вже на різних обкладинках не є такими екзотичними, а дуже часто закарпатський ландшафт стає таким місцем батальних сцен. Це, наприклад, «Війна і мір» зйомки 65-го року, де Бондарчук зробив велику битву. А згодом буде зніматися «Ватерлоо» в Закарпатті. Це теж гарна вкладинка 66-го року. Ви бачите, постійний є фольклоризм або якась така казкова реальність. Це «Снігова королева», фільм 66-го року. І теж знятий повністю на Закарпатті. Перепрошую. 67-й рік, Григорій Смольський. Він дуже багато малює Карпати. Він один з таких співців Карпат. Я так просто вибрав одну роботу, але він фактично буде їх малювати багато і багато. 68-й рік, Камінний хрест. Дуже сумна історія, але теж дуже важлива для уяви про Карпати. І в тому 68-му році ми маємо Свердловськ знімає оцю оперету «Трембіта» фільмом, який стає жахливим. 51 мільйон переглядів, я по Ютубу кажу, глядачів. Це був хіт, він був в числі там, топ-3 фільми 69-го року. Плюс телебачення. Так, ви уявляєте, а в «Трембіті» там суцільний кіч, тобто це як ця приблуда. Він нічого не має спільного з Карпатами, крім історії, яка розказує про Карпати. Це такий, він би міг бути в будь-якому іншому місці, але там добрий є ландшафт. Так? Але в основному це якісь центральноукраїнські образи, зв'язані на уяву свердловських людей. Оце такий гуцул, але з радіонаушниками. Подивіться, він є на Ютубі. Дуже веселий. Я читаю відгуки, росіяни пишуть, красивий, прекрасний фільм. Що ті бандеровці? Какі ти не такі. Тобто тоді вони були такі. Це львівського телебачення, перший фільм, теж 68-й рік. Це Іван Остафійчук. Він, до речі, про музикантів, які їдуть залицятися до дівчини. Лесі Стадник в житті. Хоча вона теж знову туди їхала. Але це теж цікаво, що Іван Остафійчук малює такий неофольклорний кубізм в 68-му році. «Сійся, родися» 69-й рік. Богдан Сорока малює вертепи. Карпати виграють кубок. Назва теж Карпати. Та? Тобто ми маємо знову Ватерлоо, яке дає уяву про великий гарний ландшафт. Захат Беркут, 71-й рік. «Червона рута», яку ми, звичайно, добре знаємо. Що цікаво, що в «Червоній руті» оця тема туризму, вона яскраво розпрацьована. Тобто там, згідно сценарію, цей чоловік, який мав їхати з поїздом Донецьк-Верховина, ви знаєте, та? Тобто такого поїзду не існувало, на відміну від польських поїздів. Але цим поїздом він мав зватися Андрій. І він мав закохатися в дівчину карпатську, а в кінцевому результаті його звали Баріс. І він таки закохався в неї, хоча вони мали бути просто цими туристами, комсомольськими туристами, які їдуть відпочивати в Карпати. Але в кінцевому результаті цей фільм був про романтику, про любов, а що важливіше, про нову хвилю естради української, яка йшла теж з цього регіону.
В 71-му році це такий російський фотограф Сім'ён Мішин Моргенштерн. Він робить він їде на зйомки цього фільму і знімає Софію Ротару, яка на початку 70-х років вона мега образ для загалом загальнорадянської уяви, і не в останню чергу, тому що вона має оцей теж екзотичний образ вишиваної жінки, пов'язаної з горами. Теж дуже важливий фільм 72-го року, «Білий птах з чорною ознакою». Це про Буковину, але це теж про Карпати. Я брав інтерв'ю в естонської режисерки, вона побачила цей фільм в Москві, і вона казала, що в неї просто дах злетів, коли вона дивилася це кіно. Це кіно дійсно вплинуло на загальну уяву. Я веду до того, що це естонка, я говорив з киргизами, вони теж були шоковані цим фільмом. Оце цей образ, ця історія про боротьбу всередині Буковини, націоналістів, комуністів і там церкви, він мав дуже універсальний, дуже такий захоплюючий сюжет. Ну, звичайно, Миколайчук, про якого дуже часто говорять, і він тут теж їде на тих плотах, да, тобто в фільмі. І 72-й рік – це єдиний варіант, коли Івасюк є на титульній обкладинці журналу «Соціалістична культура». Він ікона, вже в той час він ікона нової естради. Її можна чітко зв'язати з якимось новим фольклорним відродженням. Англійською це називають «folk revival». Та? Тобто у нас досі ніяк ця естрада не названа. Зараз виходить фільм в Україні, який фінансує держава. І ці пісні, які писав Івасюк і виконували інші виконавці, називають «Вусатий фанк». І вони, назва фільму буде «Вусатий фанк» або «Мосташ фанк». І це буде про історію, власне, цієї карпатської, чи навколо карпатської теж естради. Ну, образи формуються. Софія Ротару, вона... просто в неї закохується Піврадянського Союзу, але дуже часто її перші образи, вони конструюються на тлі ландшафту карпатського. Якщо додати до цього цей дуже відомий фільм «Табор іде в небо», який знятий в Закарпатті, в 76-му році була прем'єра, фільм зняли в 74-му році, і тут Світлана Тома і Софія Ротару – це просто секс-символи, які виростають, проростають з тих Карпат і діють на уяву радянських людей. Але, наприклад, моя Вірве Копель, естонка, казала, що вона була закохана в цього чоловіка, а не в Ротару. І вона казала, що он такий, я бачу, їй було 80 років, коли я брав на інтерв'ю в Сталіні. Вона говорила про Яремчука. Такий то був настоящий, такий свіжий, красивий, молодий. Видно було, що їй дуже він подобався. Ну і в Україні він дуже багатьом подобався. Звичайно, з Карпатами асоціюється дуже багато інших людей. Я скролю на кінець, щоб закінчити цю свою історію. Тільки в 70-х роках формується експозиція етнографічного музею, до речі, в якому показуються етнографічні регіони. Також у Львові відкривається музей народної архітектури і побуту. Я це називаю «Малі Карпати у Львові», так, перенесено Карпати у Львів. Що корисно було, в скансені або в музеї народної архітектури знімалися фільми музичні. Наприклад, «Ватра в горах» або там «Ватра кличе всіх на свято». Вони вдягали, це такий вже класичний приклад цього фольклоризму або фейклору, коли вони робили вигляд, що вони народні і справжні, але були вони в музеї і грали з електрогітарами. Та? Тобто це була вже така хвиля, коли Карпати стають частиною загальної української поп-культури. Тобто цигарети, гуцульські, тримбіта, ватра. Всі ми їздили на мопеді Карпати. Це один з найвідоміших телевізорів Львівського телевізійного заводу називався «Верховина». А це реклама того телевізору, де знаєте, хто ця жінка? Блогери львівські, вони знають Івана і Марка Савицьких, це їхня мама. І вона позує як гуцулка, так і сучасна українка, модерна, бачите. Цей телевізор продавався так за кордон, це було прибор Інторг. І щоб продати добрий львівський телевізор, треба було його теж причепити до гуцулів. Ну, ясно, куча різних назв, меблі Карпат, там, тримбіти. Це є сайт, ви зараз можете його знайти, «Гуцулія.ру».
І цей чоловік їздить в Карпати, описує досі історії. Його останнє не хотіли пустити через кордон. Він дуже описав ту всю історію. Його якийсь гуцул хотів прибити, він теж це дуже описав. Але він просто закоханий в Карпати, їздить туди от з того часу, коли вони стали об'єктом загальнорадянської уяви. І ці росіяни, вони просто закохалися в Карпати так само, як інші. Я йду до кінця, це ще інші фільми, ну це от «Топірець» з назвою «Москва». Це дуже гарний теж фільм «За два кроки від раю» 85-го року. Ну бачите, в кінці 80-х Карпати, там в основному якісь детективи. «Акція», ну цей фільм теж відомий, «Жменяки», «Дорога в пекло» про дальнобійників і наркоманів, і знятий в Закарпатті. Це перший радянський фільм про наркоманів, до речі. Дуже така драма велика. Це білоруський фільм «Не покидай», «Карпатське золото» 91-го року. А оце дуже мені цінний фільм, тому що в ньому Леонтів грає карпатського мольфара. Якщо закінчити, я вже нарешті закінчую. Я коли їхав минулого року з Праги до Львова, я отравився там чимось і мусив іти в діагностичний центр. І там я для себе відкрив Прийдана Івана Харитоновича. Василь Косів, напевно, краще знає. Я про нього нічого не знав. Прийдан Іван Харитонович був сам зі Сходу, але він тут пропрацював все життя в поліграфічному інституті. І це йому замовили триптих у Львові про трансформовану землю, про те, як змінилася радянська Західна Україна під Радянським Союзом. І це такі великі, ви хто будете хворіти, підіть в діагностичний центр, воно там висить в коридорі, бо художники розраховувалися з лікарями картинами дуже часто. І він подарував кафедрі, його лікували, він подарував цей триптих кафедрі, бо його ну, не втілили в життя. Але тут цікаво, дуже важливо. Вони зроблені, цей образ зроблений як ікона, тобто це все золоте навколо. Там ми маємо Карпати, тут є якесь будівництво ведеться, звичайно, ну, смерека. І тут сплавляють, це 72-й рік, у нього все, 79-й, перепрошую, рік, в нього все сплавляють плоти. І тут важливий сюжет, я його зараз збільшу трошки. Ой, ну, це друга частина триптиху, дуже важливо для соціалістичного ландшафту. Це промисловість, труби, загати, копаємо ресурси. Тут відпочиваємо, теж покажу, як відпочиваємо. Ось, це чим в нього на картині дуже гарно це є. Тобто ці чоловіки в 79-му році, вони все ще сплавляють ліс, але з одним фронтовиком, от чоловік з армії. Це малює художник, за яким дивляться дівчата. Вони в кіно, я про це що веду, що це така дуже медійна уява. Вони в кіно спостерігають за тими чоловіками, так ніби вони дивляться білий птах з чорною ознакою. Це, наприклад, вона читає червону книжку, скоріш за все, Маркса. Поки пасе гусей. Ну і тут відбувається будівництво. А це справжні радянські туристи, вона, до речі, в лосінах такі був тяжко. Автобус львівський, лелека. І дерев'яна церква, яку вони приїхали фотографувати, і на неї дивитися. Тут ознака села, там міст. Тобто ми маємо все, що має бути. А це машина. Там написано «Хліб державі». Зерно. А тут туристи, і це такі от женщини, одна з них майже повністю гола, що теж свідчить про змінність. Я колись говорив з одним чоловіком, він мені підтвердив, я вже все перейшов. Коли Руслана мала кризу творчу і не знала, що співати, вони поїхали, знаєте куди? Москву. Москву, так. Вони поїхали в Москву радитись, що їй робити. Їй сказали, та їдьте назад, у вас там є Карпати. І Руслана тоді прийняла оцей образ. Це інсайдерська інформація, але я настільки часто її чув, що я не думаю, що це міф. Мені Саша Щукін, такий місцевий буддист, сказав, що це він був, хто їй сказав, їдь в Карпати. І Руслана зробила оцей сюжет «Дикі танці», «Ягода», ти уявляєш? Це пройшло півстоліття, а в них досі «Дикі танці» були в конструкції. Вона з цим виграла Євробачення. Ну, це фільм відомий «Політ золотої мушки», а от ще один сюжет – це… Ви мене, Іра, сьогодні питалася, чому Джамала і Карпати?
Бо я, коли Джамала виграла, мене дуже вразило це дерево ззаду. Uh-huh. Я почав шукати на форумах, в Фейсбуці дивитися, і виявилося, що це дерево зробили чоловіки, шалено закохані в Карпати, які вважають, що Карпати – це місце сили, і це дерево карпатське насправді. Джамала, Крим і Карпати з'єдналися на Євробаченні в одне ціле. Ну, сторожова вежа для втаємничених – це теж Карпати. Ну і я тим закінчити хотів якраз для львівських. Тобто... А чи то Березюка нас тут говорить? Ні, є Березюк. Це 30-й рік. Ну, це вони дарують Яну... Юзефу Мілсуцькому скриньку. Тут нічого не дарують, але це агенти з Києва. Це наш львівський. А це... Заступник міського голови з гуманітарних питань. Я тільки хотів про це сказати, що історія вона не завершилась, вона далі розвивається, але мій висновок, якщо він не такий академічний, як в тебе, як Года, але мій висновок, що Карпати всередині 60-х стають елементом загальнонаціональної української уяви. Завдяки радянським медіа, завдяки тим фільмам, завдяки проникненню художників теж у Київ, їх включають в загально, мало того, що в загальноукраїнський проєкт, вони теж стають елементом загальнорадянської уяви. І дуже часто стосунки могли бути напряму Москва, Чернівці чи Москва, Ужгород. І групи приїжджали знімати, які хотіли собі фільми, але це при тому всьому, що вони кічифікували, тобто вони спрощували, і оцей фольклор використовувався в формі фольклоризму, дуже часто це все рівно працювало, тому що люди впізнавали і розуміли, що є якийсь такий край. Для українців, мені так виглядає, Карпати стають частиною їхньої загальноукраїнської національної уяви лише всередині 70-х років, тобто після оцих всіх важливих медійних фільмів і після фільмів поетичного кіно, Карпати надійно вчепилися в українську уяву як місце сили, алегорія жінки, любові, емоцій, задоволень, відпочинку, місце, яке можна підкорити, але в якому можна розчинитись. І оце така ніби тривала історія, але вона і досі тягнеться. Все, дякую. Може, є вода? Дуже дякую, так. Я запрошую Ягоду. Мала велику і довгу ретроспективу. Презентація Богдана показує, як нові медіа включаються і працюють в цьому конструюванні. Вже є питання. Запрошую до ваших рефлексій і запитань. Дякую дуже. Це дуже насичені презентації. Це дуже дійсно так стимулює багато думати про це все. Я багато слухала про те, як там, значить, цей ландшафт Карпати, Гуцулів уявляли з різних місць і точок, і все думала, коли ж буде, власне, хоч якийсь емпауермент самих Гуцулів і місцевих акторів, і яку ж роль вони грали в цьому всьому процесі. Тобто виглядає як така колоніальна, тобто чи імперська така маніпуляція, фейкізація, фольклоризація і так далі, але чи грали все ж таки хоча б якусь роль, де настане оцей empowerment все-таки тих самих суб'єктів, та, яким чином намагалися, напевно, їх теж використати і включити, аби зробити більш легітимними ті всі репрезентації. Якщо я добре зрозуміла, твоє питання стосується того, чи як гуцули суб'єктно функціонували в цей період. Щиро кажучи, я вважаю, що ця суб'єктність була дуже обмеженою. Принаймні, з моєї перспективи це виглядає таким чином. Активність гуцулів, звичайно, була зауважуваною під час тих всіх свят. І можемо говорити і про гуцулів, і взагалі про мешканців гір. Про всі етнічні групи, які населяли гори. Групи були активні, і на тих фотографіях видно, які представляв Богдан. Дуже цікаві серед них деякі, дуже навіть. Це теж свідчить про те, що
активність існувала серед тих групах, у цих групах. Але все ж таки мені здається, що вони були керовані зверху. Я не схильна стверджувати, що гуцули дійсно було фактично, суб'єктно були залучені до цього. Навіть у регіоналізмі, про який я говорила, можна говорити про те, що це була ідеологія, яку використовували для того, щоб сфункціоналізувати ці групи на потребу держави і потребу народу. Я бачу це в обмеженому, рівні. Мені здається, вона тільки зараз формується. Ну, цей фестиваль у Львові, якщо я не помиляюсь, це не ініціатором був Львів чи міська самоврядування. Тобто це була якась ініціатива, яка йшла з гір. І мені здається, що це... Ну, як воно виглядало, ну, зовнішні ознаки, вони більше показують, що це свято верховини у Львові. Тобто вони, якщо колись місто йшло в село, то тепер верховина спустилась до Львова. Я думаю, одна з причин – це бізнес. Тобто всі розуміють, що Львів – це є канал для того, щоб можна було промуватися. А оскільки в сучасній Україні вже ніхто не розповідає про газопровід «Дружба», чи там електрифікацію Карпат, чи ще щось, то мені здається, туризм – це єдиний шлях, який бачу для розвитку Карпат, і тому суб'єктності вони можуть мати зараз. Я видавалися в міжвоєнний час дуже гарні в жеб'ємо книжки, і видавалися вони гуцульською мовою. Якщо можна сказати, що це суб'єктність, то вона хіба десь в такому місці. Тобто вони писали чудові жеб'ївські новели, це чудова річ, я сміявся багато, і було весело, правда, автора вбили, здається, НКВД-сти, але от якщо гуцули є... Шекерек Доників. Так. Я хотів взагалі навіть цю презентацію завершити тим, що всі думають, що гуцули їх частина їх. Ну, чи поляки, чи українці. А мені здається, що вони є частиною гуцулів. Тому що гуцули – це єдине стабільне, що в тих горах існує. І вони, я думаю, вони... Ну, дивіться, мова в них особлива. І зараз дуже багато знову є голосів про те, що вона... Я не знаю, може, Іринка краще може про це говорити, але... Я, бодай, слухав багатьох людей, які кажуть, що насправді українська мова, якою ми говоримо, вона штучна, а гуцульська мова, вона справжня. Це, знову ж таки, оця прив'язка до цього автентичного ніби. Але отак, як вони говорять, оці м'якання, багато хто каже, що це справжнє слов'янське, а наша мова така от літературна, вона не характерна, ну, вона не українська. Я не знаю, чи правильно це... Тобто їхня суб'єктність в тому, що вони нас захоплять скоро. Я просто виходив, там тоді щось прийшло, і пропустив Іри запитання, але також якраз думав про суб'єктність і про те, як ніби... гуцули дивляться на зовнішній світ чи мешканці Карпат. Мені здається, що вони якраз дуже швидко освоїли і зрозуміли свою роль і те, що набагато простіше, наприклад, різьбити якісь сувеніри, аніж випасати там овець і так далі. І вони просто почали дивитися на цих людей як на гроші. І просто цей образ підтримувати, продукувати, реагуючи на те, який є запит, і в принципі вже там, і це також можна побачити географічно, там, де була добре розвинута інфраструктура, тобто ця частина Івано-Франківської області, куди там доїжджали, наприклад, поїзди і так далі, вона якраз добре на це працювала. Натомість, наприклад, Закарпаття, воно завжди було дуже бідним. От, і навіть там, щоб порівняти фотографії етнографічних типів, які там фотографували там, на теперішній Франківщині, на цій частині, і те, що фотографували на Закарпатті, то це завжди така якась бідність, якась нещастя ці люди, які обробляють землю. Натомість ці вони це освоювали, і цей образ самі ж культивували, от, і відчували себе в цьому добре. І зараз також культивують і підтримують, бо їм це вигідно, ну, через туризм. Ну, я думаю, як от історія з Францем Йосипом,
вона дуже показова. Наприклад, воно так перемелюється постійно, але в журналі «Соціалістична культура» з другої половини 60-х років друкували рекомендації для працівників районних будинків культури, як має виглядати національний костюм. Це були регіональні костюми в основному. І це були чіткі рекомендації, от як виглядає волинянин, як виглядає Бойко, чи Гуцул, чи там подолянин. Так? І вони в такі в розкладку, в кольоровій гамі, тобто ти міг собі таке перемалювати. З другого боку, я знаю історію, що коли знімали «Червону руту», то для Софії Ротару не було костюму, бо це такі класичні радянські історії, коли всього не вистачає. Тобто вона не мала сценічного костюму, і цей костюм для неї шукали. І вони шукали, а Дудковський в той час вже був одружений, здається, з Аллою Дудковською. Алла Дудковська – випускниця Львівської академії, вона закінчила моделювання. Її дипломна робота була адаптація національного костюму до якогось там сценічного костюму. Вони витягнули з музею цей костюм, натягнули на Ротару, і всі вжахнулися, наскільки це їй пасує. Після цього Дудковська шила для Ротару ці етнографічні костюми, ну фольклористичні такі, типу, імітації. Але я до того веду, що це не було, дуже часто кажуть, це зверху влада так придумала. Ні, це було спонтанно. Ясно, що завдання створити гібридний костюм, тобто сучасно-історичний якийсь, воно було. Але те, що Софія Ротара стала основним промоутером таких одягів, і потім Дудковська її шила, це була така випадковість. Так само, як Ватра, 79-й рік, другий склад Ватри мав зіграти концерт, щоб їх прийняли на роботу в філармонію. І вони не мають костюму. Вони йдуть до Олеся Дзиндри і просять: Олесю, зроби нам костюми, і Біолозір просить. І Олесь в той час, він теж от захоплений цим фольклоризмом, він шиє їм такі полотняні, шматяні, такі звисаючі костюми з бойківською вишивкою, з деталями. Журі було просто порване на куски цими костюмами. В Москві за ними ходили і чіплялись за руки, що це таке. Ну, типу, це було такі, так якби, ніби імітація, але настільки щира, що за тою Ватрою ходили і думали, що вони такі, якби, справжні, ну, з гір спустилися тільки з електрогітарами. І ніби от з одного боку можна сказати, що держава дає рекомендації, як робити. Ну, гуцулам, емпаверінг гуцулів, так? А з другого боку, ми бачимо, що ситуація вона така більше часом випадкова. Тобто людям оцей фольклоризм теж подобався, і вони його використовували. І ясно, що це частина великого бізнесу. Тобто гуцули, а з чого вони ще жити мають? Тобто, ну, от, вівці пасти, а легше з туристами мати справу. Ну, десь рахували, що в Туреччині один турист приносить стільки ж грошей, скільки там кілька тонн зерна Україна продає. Ну то навіщо вирощувати кукурузу в горах, коли можна мати польських туристів, наприклад. Так? Тобто, я думаю, так, що твій аргумент про те, що бізнес, він empowered гуцулів, це правда, єдине, що хто кого зробив в тому процесі, не понятно. Я, власне, хотіла сказати за комерціалізацію гуцулів. Вони, до речі, не є дуже такі, вони, можливо, на туристах люблять там трошечки виживати, там якісь шкарпетки, ліжники, але вони в своїй натурі є дуже щирі і дуже правдиві і, в принципі, добрі. Ми випадково 3 роки тому, по-моєму, чи 4 відпочивали, власне, перед Криворівнею, перед місто Буховець. От зараз вони приїхали на фестиваль, і ми зустріли цілком випадково їх. І що вони тоді розказували? Каже, от приїжджали люди, от тоді як Юля Тимошенко приїжджала, як, по-моєму, повені були, вона в них на горі сиділа в вертолітному майданчик зробила і садила там свій вертоліт. І тоді дуже багато приїжджало людей з бізнесу, які хотіли купити в них землю там цілими горами. Ні, і вони з дуже величезною гордістю казали, що ні один гуцул з їхнього села не продав нікому землі. І це було для них таким сусідньому продали. Продали Криворівню. Може, вони казали, ні один не продав за такі гроші. Ні один. І вони тут дуже з величезною власне гордістю сказали. Так що шкарпетки їм можна пробачити і ліжники, але то, що вони такі є своїми, ну, такими.
я не знаю, гордими такими своїми і стоять за свою землю, за свій народ. Чи пані розуміє язик український? Добре, то я буду говорити українською. Ну, звичайно, годі охопити неохопне. Можна розвивати цей наратив в дуже різні сторони, але мені тут трошки забракло наративу про дві інші етнічні групи – лемків і бойків. Мабуть, в міжвоєнній Польщі вони теж включалися якимось чином у загальнонаціональний наратив. Мені зрозуміла тяга військових до гір, вони розуміли це як останній бастіон, і так планувалося в плані ведення військових дій, що коли нападе Німеччина на Польщу, то польські війська відступлять в Карпатах, будуть боронитися, так як під час Першої світової війни, і генерали, як завжди, планують мірками минулої війни, а виявилося все зовсім інакше, але це інша тема. Я до того, що коли ми говоримо про репрезентацію цієї проблеми в художній літературі, чого мені теж трошечки тут бракувало, мені на першу одразу спадають нагадку твори Станіслава Вінсенза, або одразу ж написаний польською мовою роман Ярослава Галана «Гори димлять». Натомість, чи були яку роль відіграли ці репрезентації в польському уявленні про Карпати, літературні, я маю на увазі, репрезентації, і чи були подібні репрезентації бойків, лемків, оцих інших таких груп у польській культурі, у польському міжвоєнному культурному дискурсі? Бо ви згадали тільки Осендовського, що дуже цікаво, але це такі тревелоги, радше те, що називають зараз репортажами, репортажна література. А були ж, мабуть, і художні тексти, що показують на рівні архетипів якісь речі. Дякую. Я, звичайно, вам хочу відповісти польською мовою. Дві справи, дуже важливі ви, як на мене, і з'явилися теж у вашій відповіді. Я розпочну з справою, пов'язаною з Бойківщиною і Лемківщиною. Без сумніву, ці регіони теж функціонували у свідомості поляків ще слабше, ніж Гуцульщина. І ця тема з'являється дуже часто у такому дискурсі, польському дискурсі міжвоєнного періоду, щоб все ж таки заохочувати, інвестувати у Безкиді Нижньому. Це не був такий туристичний регіон Другої Речі Посполитої, але усвідомлення того, що є ще інші території, крім Гуцульщини, які варто теж просувати, яка представляється такою привабливою. І ця свідомість існує. І, власне, ця свідомість існування цього Безкиду Низького була. Але все ж таки це велика різниця. Наприкінці 30-х років існувала величезна потреба, щоб збільшити інвестування у цьому конкретному районі. І навіть з'являється така туристична організація «Біщади» чи «Безкиди». Вона, її завдання полягало на розвитку цього регіону, такі літні відпочинки. Ну і теж Лемківщина теж була таким неврологічним регіоном. Вона була за Сяном, і українці теж звернулися про те, що цей регіон український, і це була велика загроза для польської держави, і тому тут ми входимо в політичні питання, і тут трошки по-іншому функціонували ці регіони. Друга річ, яка стосується мистецтва чи художньої літератури, це не був предмет мого зацікавлення, але це є тема окремої лекції. Я лише такі пунктами назву речі, про які слід пам'ятати. Мистецтво і література відіграє величезну роль у створенні, формуванні ландшафту національного чи рідного, про який ми говоримо. Наскільки велику роль вона могла зіграти, можемо говорити про те, що відбулося в такому якби татшанському, тобто напрямку Татр, де дуже багато визначних польських поетів, Тетмайера, Каспровича, чи це твори мистецтва Веспянського, чи Віткевича,
Це все спричинилося до того, що стиль Татар, краєвид Татар, ландшафт Татар вийшов на варшавські приймальні, на варшавські салони. І дуже такий великий гарній кам'яниці, будинку на головній вулиці Варшави теж використовувалися елементи стилю Татар. Якщо йдеться про Карпати, цей напрямок теж згадується. І Гуцульщина, і інші частини Карпат функціонують і в літературі, і в мистецтві, говорячи загалом. Наприкінці 19 століття вже з'являються такі твори. Євгеній Бродський пише оповідання про опришків в Карпатах. У Вінсента Поля з'являється Гуцульщина як елемент цієї польської землі. Хоча його рідною мовою була німецька, але він все ж таки сприймав Польщу як свою країну, і Гуцульщина теж була частиною польської держави. Публікуються також драми, які стосуються мешканцям гір. Гуцульщина є важливою темою і в літературі, і в мистецтві. Тут говоримо про Вінсенса, це в першу чергу, це велика епопея, перша частина присвячена Гуцульщині. В 36-му році вийшов перший том, але також і Вітліна, «Сіль землі», твір, і головним героєм є Гуцул. Осендовський, про який я згадувала, про краєзнавця, він теж був письменником і писав літературні твори, художні твори, присвячені Гуцульщині. Якщо ми проаналізуємо журнали для дітей, «Промінчик», ми побачимо, скільки багато творів з'являється, таких творів про Гуцульщину для дітей, скерованих для молодого підростаючого покоління. Твір відомий «Таємниця Черемошої», фактично він відомий для вузького кола спеціалістів, але це був відомий текст в свій час. Отже, підсумовуючи відповідь на ваше питання, література відіграє величезну роль, і мистецтво теж, як і польські митці, можливо, не такою мірою, про яку говорив Богдан, їздять в Карпати. І цей карпатський стиль теж проходить червоною ниткою у польських митців. Я тільки додам, кілька торік, здається, чи два роки тому була виставка в Кракові, в Національному музеї Гуцули в штуці польській. Видаються, я собі купив таку товсту книжку між етнографією і штуком, і це все про гуцулів в мистецтві. Рівень літературного працювання чи художнього працювання Карпат, гуцулів, зокрема, з польського боку, настільки разів перевищує український, що мені здається, це як гори і долини. Тобто вони, в них досі це значно важливо. Вони назвуть якусь виставку, зроблену в Україні, в Національному музеї, Гуцульщина в образотворчому мистецтві українському. У нас ж зовсім інша була логіка. У нас, наприклад, закарпатські художники або там буковинські художники, звітня виставка, львівські художники, вони всі, звичайно, малюють ці гори, але виставку таку інтерпретативну, які б розказали, як гори стають частиною української уяви, я такого ніде не зустрічав, тексту я такого ніде не зустрічав. Ми ще досі, мені Костерик недавно сказав, мені було боляче, він каже, бо ми цим не володіємо, вони про нас пишуть, ми про це не пишемо, бо ми цього не бачимо. І мені сумно, але з другого боку, я з ним можу погодитись. Я думаю, що, власне, ця лекція є і прикладом того, як можна, як треба працювати і розказувати про ці теми. Ми вже ще є питання. Та добре, добре. І вже настільки добре підготували. Все добре. Настільки добре підготували, що навіть мікрофон в руках тримає. Я дуже дякую за лекцію, за цей діалог. Я маю два запитання короткі, але мені здається важливі. Перше, це те, що інфраструктура Карпат в тій частині, що ми сьогодні намагалися описати, була добре підсвічена вже пізньою Австро-Угорською імперією. Туди було вкладено достатньо коштів, побудовано залізниці, тунелі. І крім гір диких, про які багато ви намагалися сказати, були ще долини, і в тих долинах були містечка.
І роль тих містечок є зовсім інша, ніж ця екзотизована гуцульщина, про яку сьогодні йшлося. Тому що згадаємо Косів, Кути, Яремче, не кажучи вже про Коломию. Це містечка, які мали своє дуже цивілізоване обличчя, що скажу так. І коли ми думаємо про радянський час, коли ця найбільш західна окраїна імперії потрапляє в орбіту Радянського Союзу, яка ніколи не була в Російській імперії, то вони дістають ці гори вже з досить доброю інфраструктурою. Я переконана, кращою інфраструктурою, ніж на цей момент має Кавказ, і кращою точно інфраструктурою, ніж на цей час має Урал, наприклад. І тому зйомки там ведуться, тому що там доїхати легко, тому що там є де переночувати, тому що там є деякі готелі, які за рівнем обслуговування і того, що там вбудовано, не набагато гірші, ніж деякі готелі під Москвою, скажімо так. Але друга важлива річ, чи бачить власне цей радянський дискурс, що ця гуцульщина не є тільки дика, але й цивілізована. Чи бачать вони, що до електрифікації, яку вони принесли, там вже була якась інша електрифікація, до залізниці, яку вони використовують, вони насправді нічого не додали, нічого не добудували. І деякі речі, може, навіть порушили. Це той момент, власне, екзотизації, про який почала говорити Ягода, але про який вже тоді не було нагоди говорити Богданові. Якщо це насичений опис, то давайте бачити, що це якби також момент, що це вже територія, яку хтось загосподарив перед радянською владою, вони цим користають, але, мабуть, про це не дуже говорять. А друге моє питання, і воно мені здається важливішим, про небезпечний образ гуцульщини. Тому що якщо все йде тільки за цією траєкторією, яку сьогодні описали, тоді не зрозуміло, звідки цей образ небезпеки, партизана, який досі там десь закопав свою зброю, чому боялися на початку 2000-х років спостерігачі від Януковича їхати на Гуцульщину, які там ще інші. І ми сьогодні не говорили, наприклад, про такий фольклор, як анекдоти, так, але вони були дуже антирадянські і там антиросійські також. Отже, якщо це все взяти в комплекс, якщо взяти Конєва, Руднєва і, як то називалося, Карпатський рейд, Копака, то тоді там ще якісь важливі речі заховані, про які ми сьогодні не говорили, і через це ті дикі танці Руслани мають ще додатковий образ, так? Не тільки екзотики, яка притягує, манить, але яка також загрожує, і яка, коли ти туди приїхав, то ти не завжди в безпеці, крім всього решта. І чи відчували цю небезпеку також польські привласнювачі і приручувачі Гуцульщини і цієї частини Карпат? Багато дякую. Дуже дякую. Я може розпочну і про перше, і по друге, і передам голос. Якщо йдеться про питання інфраструктури, я впевнена в тому, що після Австро-Угорської імперії залишилися різні такі припущення і принципи та інвестиції. Для польської держави це було надзвичайно важливим, істотним, щоб продовжувати інвестувати в гори через інвестиції і якби маркувати цей ландшафт цією польськістю. Тому незалежно від того, які інвестиції залишилися після Габсбурзької імперії, у польському дискурсі з самого початку міжвоєнного періоду говориться про те, що в горах треба інвестувати, що там нічого немає, там треба будувати, величезні гроші треба туди скерувати, тому що не вистачає багатьох речей, немає залізниці, немає готелей та інше. Я думаю, що це є певна теж ідеологізація присутня у цьому дискурсі. Якщо ми підкреслюємо відсутність, то ми можемо теж і підкреслити теж наші зусилля і те, що ми зробили. І тому польській владі залежало на цьому. І це теж функціонувало в міжвоєнному 20-літті. Треба було показати, що польська держава інвестує в горах. Це є хороша вітчизна, це хороша держава, і ми будемо членами цієї держави. Приїжджає турист, залишає гроші. Ну так якби перекладалося таким спрощеним елементом.
І це далі йтиме до того, що всі відчуються єдиною спільнотою. І я думаю, що ця інфраструктура і також вона трошки була, якби занадто великий акцент клався на неї. А вже пам'ятаємо про те, що Друга світова війна вже розпочинається, величезні кошти йдуть на армію, на озброєння, і в 39-му році, в 32-му році Польща будує астрономічну лабораторію на горі Піп-Іван, і це свідчення того, що це направду важливі речі для польської держави. Якщо йдеться про друге питання, про уявлення мешканця Карпат як загроза, не зустрічаємо цього у міжвоєнний період. Єдине почуття загрози, яке ідентифікується в цей період, це є загроза від діячів національного руху українського. І це, власне, ці руйнівники цього регіонального миру, спокою, природності, тієї такої Аркадії, такої регіональної Аркадії, про яку згадував Богдан. І це відповідно до польської ідеології. Тут входили діячі українського національного руху і нищили це. Звичайно, можна знайти тексти, де вказано, що якщо український рух отримує підтримку в Карпатах, то навіть ці люди від церкви будуть відлучені. І цей образ з'являється після Другої світової війни, після акції «Вісла», і з'являється це у польській свідомості мешканця Карпат. І переважно ці мешканці Карпат, які залишилися на території польської держави, з'являється образ Гуцула чи мешканця гір, який трошки є інший. Він не є членом цієї спільноти, польської спільноти, і це є певна загроза, але це вже пізніша історія. Я про загрози, напевно, почну відразу. Тобто ми, звичайно, це частина загальної культурної пам'яті, що в горах досить довго можна було боротися з радянською владою, і це стало загальноукраїнською такою, мені здається, культурною пам'яттю. І крім цього, оскільки багато дуже фільмів робилося про боротьбу з націоналістами, це стало теж уявою загальнорадянською. І коли ми недавно писали інтерв'ю з одним чоловіком, він казав, а він це приморський край, він в приморському краї, і йому росіянин його обзиває бандерівцем. З Іркутська росіянин, який ніколи далі Іркутська на захід не заїжджав. Та? І він каже, от він мав цю конструкцію, він її вже знав. Та? Тобто, я думаю, що це якби йшло в пакеті з уявою про нецивілізоване місце сили, де зберігається якась субстанція, могло бути плюс націоналісти. Та? Тобто, з ким я не говорю, з киян, вони мають дуже узагальнене уявлення про захід України. Мене улюблена, наприклад, я коли їжджу в архів, там така тьотя, яка плівки переганяє, вона завжди каже слово «западне». І це «западне» в неї від Луцька до Закарпаття, від Буковини до Тернополя. Тобто, грубо кажучи, «западне» – все, що на Западі. І в цій «западне» в них змішалося все докупи. Тобто, ми самі розуміємо, що Волинь і Закарпаття – це як дві різних планети, але з перспективи Києва цього не видно. Єдине, що видно, це мій такий припускання. От, припустимо, я дивився справи, як роблять концерт самодіяльності, там, наприклад, в 67-му році. Це фестиваль самодіяльності, це мобілізація 30 тисяч колективів і 3 мільйонів людей в Україні. Уявіть собі, це 30 тисяч самодіяльних колективів загальною кількістю 3 мільйони. Від найменшого села до Києва їх організовують. Так от, кожен регіон представляє свою культуру, народ. Але західний регіон хитрий. Ми маємо Буковину, Закарпаття, навіть Тернопіль в якійсь мірі, Львівську область і Франківську область, які розказують ту саму історію про гуцулів. Тобто, уявляєте, вони з'їжджаються на всесоюзний або всеукраїнський з'їзд, вони всі в тих кептарях, вони всі з трембітами, навіть в Тернопільській області філармонійний колектив грав трембіти. Тобто,
вони виступають, коли, наприклад, суми виступають одним набором значень чи символів, то з Західної України вивалювалося 4 великих колективи. Це, наприклад, Буковинський народний хор пісні і танцю, Закарпатський народний там ще якийсь, Львів мав Галичину, Трембіту. Боже, ми як виходили на сцену, ми, я маю на увазі, це таке спільне западне, то воно, звичайно, конструювало відчуття, що тут нічого іншого, крім фольклору, немає. Типу, та, то якесь, це суцільне якесь місце субстанції. Що потім один такий чоловік вже пізніше сказав, що у нас, ну, киянин, він сказав, що було таке враження, що там взагалі нічого, крім народних колективів, не существує. Мав на увазі, що тут немає ні рок-музики, ніякої альтернативної культури. Бо так, так це виглядало. А ви не спрашували. А ви не спрашували. То в Львівському національному університеті Черемш. До нинішнього дня. Але це запустило по всій Україні теж, наприклад, потребу, і чому Дніпропетровський філармонійний колектив мусить називати себе «Водограй» або вдягатися в стилі Смирічки. Чому, наприклад, Сіров з Миколаєва Південного їде робити кар'єру в Буковину, в Чернівці, маленьку, а тому, що всі кажуть, вони були більш прогресивні. Що мається на увазі, я до кінця не знаю, але те, що вони рвали ринок музичний, поп-культури оцим всім карпатським набором, це факт. Тобто тут можна знайти мільйон підтверджень того, що от коли вони виходять на сцену чи збирають колективи, вони мають значно більший приплив глядачів, бо ця екзотизація дуже добре працювала навіть в самій Україні. Але я так тобі про небезпеку до кінця не скажу, бо про це не знаю. А що до інфраструктури, то... Ви стали радянськими громадянами. Так. Дуже легко. Дуже легко. Я думаю, одна з причин така, що гуцули, то, що задавали на початку, вони дуже особливо і не мали суб'єктності в тих всіх національних сюжетах. І єдина держава, це аргумент Лодка Павлєва, я просто його повторюю, єдина держава, яка їм багато дала, це Радянський Союз. Не в тому сенсі, що, наприклад, для польської держави була дуже важлива ідеологічна ця конструкція, а Радянський Союз набудував їм житла, роботи, комбінатів всяких перероблювальних. При тому всьому, що Радянський Союз дуже багато будував, Закарпаття завжди фігурувало як територія депресивна. Там мало було все рівно роботи. І сезонно оргнабором набирали людей з Західної України завжди на роботу на схід. І ніби з одного боку вони там набудували тих електроліній, тих нафтопроводів і всього іншого, але все рівно цього не вистачало. Але то, що вони сідають на польську інфраструктуру, це факт. Вони відразу після війни мають поїзд двохріднєвий, який возить в Карпати туристів. Тобто вони відразу сідають на ті самі маршрути. Єдине, що от є гарна стаття Б'янки Хьонік, бо є фактично Карпатами займається Патріція Домбровський уявою. Ну, Магочі це мега-демон, але я говорю про теперішніх молодих. Б'янка Хьонік написала дуже гарну статтю про Татри і як робили Татри радянськими. Так знаєте, що вони зробили? У них дуже сильна був меседж, бо Ленін ховався в Татрах, то вони. Там чудові образи. Вони зробили музей Леніна, і в них так от Татри і Ленін стоїть, і завжди ті фотографії Ленін і Татри. У нас не було причин, бо на Гуцульщині Ленін не ховався, то вони в основному показували стовби електропередач, нафтопроводи, нові будови. Оце був трансформація радянська до радянського ландшафту. Тобто вони могли сказати, що австрійці і поляки, вони вони використовували місцеве населення, а ми цьому населенню побудуємо все і зробимо все. Що вони, в принципі, багато чого робили, тут нема що їм там дуже закинути. Як вони це робили, це таке питання. Але коли ви попадаєте в Верховину і бачите хрущовки, ви думаєте, звідки тут хрущовки? Ви розумієте, що хрущовки будувалися для місцевого там лісгоспу, для працівників. Багатьох в голову не вкладається. Як можна жити в хрущовці в Верховині? В Жеб'ємо. Ну як там можна жити в квартирі? Але будували ті квартири і багато давали безкоштовно. Але там не було проведеної води, каналізації і опалення. Поступово потім проводили. Але так. Останні питання і короткі відповіді. У мене питання буде максимально коротким до обидвох лекторів. Як оця промоція Карпат і закликання туди туристів поєднувалося з пограничними, з тим, що Карпати були пограничним? Тобто в Радянському Союзі Карпати були фактично певний час, Ужгород навіть був закритою зоною.
А в Польщі, ну, от там була ця прекрасна цитата про те, що про Піп Іван, який стає дуже відомим для поляків, але по самій Чорногорії так само проходив польсько-чехословацький кордон, і це так само було небезпекою для того, що хтось схоче його перетнути незаконно. Як це все поєднувалося, можливо, як, ну, і ці самі схроністи так само були деякі, які майже на лінії кордону знаходилися. Як ці проблеми вирішувалися? Дякую. Коли другий Речпосполітий не був, то дуже поважний. Це не була велика проблема в період Другої Речі Посполитої. Звичайно, що Карпати мали такий, були на кордоні, вони межували з Польщею, з Румунією, і з Чехословаччиною, і також частково ще із Угорщиною, але все ж таки ці відносини Польщі з цими країнами, може, крім Чехословаччини, були відносно хорошими. Цей туристичний рух не був загрозою тому, що могло відбуватися у прикордонній зоні. Я навіть більше скажу, є дуже цікава фотографія, яка говорить про те, що є новий прикордонний загін польських прикордонників, і яка фактично містилася в Карпатах, і це була причина для гордості. І це була промоція Карпат. Можна їхати в Карпати. Тут є наша прикордонна застава. Можна приїжджати як до себе. Військова база в Ужгороді. Дуже багато військових, які їдуть і на пенсію, і крім того захищають. Ви бачили перші фільми післявоєнні. Це все про границю. Але потім в якийсь момент, коли підписані всі угоди, всім зрозуміло, що там особливих загроз немає, і це, ну, там стоїть одна з найсильніших армій в світі. Тобто чого боятися? В принципі, не було ніяких, ну, досі в Делятині існує цей склад, що там якісь бомби тримали. Можна зайти там, навіть я недавно зірку бачив таку велику на брамі. Але в Ужгороді дуже багато колишніх військових. І ніколи я не чув ні від кого, щоб хтось там чогось боявся. Тобто я так розумію, що Радянський Союз гарантував безпеку. І не передбачалося, що ви кудись будете їздити. Тобто з кінця 60-х років я пригадую, що от Левко Дудковський, засновник Смирічки, в 68-му році він мав можливість поїхати в Румунію в туристичну поїздку. То це було якийсь такий скарб неймовірний. Це через паркантові йти. Тобто, а це було просто якесь таке вау за кордон. Що ти там в тій Румунії будеш шукати? Але в загальному аж в 70-х потрошки дозволяють перетин кордону, в 80-х ну, їздять організованими групами. Ну це ж ніяка не загроза. Це країна Варшавського договору. Це не про загрозу, це про те, наскільки це може заважати туристиці. Тобто на якусь гору не можна зайти, бо там стоїть військова база. Так, наприклад, як на Корчанку коло Сколіва. І було багато таких. Це кордонна зона, де треба спеціальний дозвіл. Так, вас зазвичай зустрічав привітний пограничник, який казав, що сюди не можна, і все, і ти йшов далі. Тобто в загальному. Питання, чи ці місця були туристичними, там вони не були туристичними, там не можна було звідси. Я би сподівала, що так же дійсно. Я теж би сказала, що і сьогодні кордон, який ділить Карпати на, наприклад, Польську, з Європейського Союзу та Українською, це є кордон, який нас фактично ділить. Вони через Карпати фактично на сьогоднішній день є кордон, пролягає кордон Європейського Союзу. І в цей момент видно, як вся частина Бескидів фактично виключена з туристичного руху, бо це є вона наближена до кордону. Дякую вам. Дуже дякую вам за цікаву лекцію і за...